На дорогах Бердичева нарешті з'являться лежачі поліцейські. У бюджеті на поточний рік передбачено 84 тисячі гривень на встановлення примусових обмежувачів швидкості. Ляжуть поліцейські на тих ділянках, де автомобілям слід зменшити швидкість і де дорожньо-транспортних пригод стається найбільше, пояснює міський голова. Гальмувати доведеться на вулиці Леніна перед 5-ю школою і на перехресті Леніна-Шевченка. Засоби з такою функцією жартують водії. У Бердичеві вже є це ями на дорогах. Нові лежачі поліцейські, виготовлені за вимогами Держстандарту України, будуть більш лояльними до баских водіїв. Під зустрічі з обмежувачем їм більше не доведеться розбивати днище свого авто або прилагоджувати відірваний глушник. Коштує засіб порівняно недорого. Ціна залежить від розмірів на дорозі, де встановлено обмежувач, мають бути відповідні попереджувальні знаки. Є вже 4 чи 5 пропозицій по цих лежачих поліцейських. Які ми покладемо? Які ми, значить, комісія збереться, погодимо з ГАІ, вони зроблять свої висновки. І де саме, яким чином це зробити? А орієнтовна вартість одного поліцейського, можу вам сказати, від 10 до 15 тисяч гривень. Покращити життя і водіям, і пішоходам можуть і каналізаційні люки, точніше їх наявність. Планують закупити пластмасові кришки, щоб ніхто не вкрав. А рух на дорогах може бути змінений відповідно до генерального плану забудови міста. План центральної частини розробники обіцяють подати навесні. Згідно цих документів, ймовірно, змінять автобусні маршрути і зупинки.